Як російських вертоліт Україну переманювали? У головному управлінні розвідки розповіли подробиці спецоперації. Причому показали навіть пілота, який безпосередньо пригнав гвинтокрил. Усі деталі просто зараз. Летів на гранично низькій висоті. У документальному фільмі «Збиті льотчики Росії» розкрили особу російського пілота, який перегнав до України гелікоптер Мі-8 АМТШ ПКС РФ у межах спецоперації української воєнної розвідки під кодовою назвою «Синиця». Його ім'я Максим Кузьмінов. Звання капітан, посада командир гелікоптера Мі-8. 28-річний російський пілот служив у 319-му окремому вертольотному полку армійської авіації держави-агресора ВЧ-139-84 із пунктом постійної дислокації у Приморському краї РФ. Як він зв'язався з представниками розвідки України та що ті запропонували взамін? Давайте слухати. Предложили такой вариант, что давай, мы гарантируем тебе безопасность, гарантируем тебе новые документы, там, гарантируем тебе денежную компенсацию, вознаграждение. То есть обговорили все вот эти детали и начали планировать уже непосредственно мой перелет. За словами льотчика, ризиковану операцію вдалося зберегти у таємниці та успішно завершити. Оскільки воєнна розвідка України змогла організувати безпечний коридор. Далі цитата пілота. Я зрозумів, що перебуваю поруч із кордоном, тобто я передав своє місце знаходження. Прилетів на гранично малій висоті у режимі радіомовчання. Ніхто не знав, що зі мною. Мабуть, днів 3-4 ніхто не розумів, що сталося. Прилетів успішно, приземлився. Кінець цитати. Головним мотивом свого вчинку Максим Кузьмінов називає категоричне несприйняття агресивної війни, яку розв'язала Росія проти України, а також небажання бути причетним до воєнних злочинів. Теж цитата. Те, що зараз відбувається, це просто геноцид українського народу. Як українського, так і російського. Основа мого вчинку в тому, щоб не сприяти цим злочинам. Я прекрасно знаю, чим це закінчиться. Україна однозначно переможе у цій війні просто тому, що народ дуже згуртувався. Увесь світ допомагає, тому що розуміє, що передусім треба цінувати людське життя. Ніхто не хоче цієї війни. Кінець цитати. Нині Максим Кузьмінов закликає інших російських пілотів наслідувати його приклад. Що ж до трофейного вертольота, то він скоро поповнить український парк бойових гвинтокрилів, кажуть у ГУР. І ось як вони описують саму операцію. Далі цитую. Для початку вдалося визначити, що один з військових пілотів Росії не схвалював рішення політичного керівництва країни щодо розв'язання повномасштабної війни. Наступний крок. Налагодження безпосереднього контакту із вказаним військовим. І кінець кінцем – отримання згоди на продуктивну співпрацю. Важливим елементом спецоперації стали гарантії безпеки для родини пілота. Його сім'ю вдалося безпечно переправити в Україну. Фінал операції – переліт вертольоту у вказану точку і передача українським військовим. Кінець цитати. Я нагадаю, 23 серпня мережею активно поширювались чутки, що в Україну нібито прилетів і сів російський вертоліт Мі-8. У мережі писали, що пілоти вертольота, мовляв, втратили орієнтир, тож потрапили на неокуповану територію України. Але коли зрозуміли, де опинились, вже було пізно. До цього про зникнення Мі-8 заявляли російські пропагандисти. Вони стверджували, що бойовий вертоліт випадково сів у Полтаві. Але, як виявилось, не випадково.